зв'язку з станом аварійності, який склався на території Київської області на даний момент, керівництво управління Державної автомобільної інспекції в Київській області вкрай стурбоване станом аварійності на пасажирському транспорті, задіяному для перевезення людей на території Київської області. Аварійність за останній час збільшилась в зв'язку, мабуть, з переходом на осінньо-зимовий період експлуатації, в зв'язку, певно, з якимись реорганізаційно-штатними змінами в складі, в структурі підрозділів МВС. Але стан аварійності погіршився. Хотілося б звернутися до всіх пасажироперевізників Ставищенського району, учасників дорожнього руху, з проханням уважніше ставитися до автобусів, до пасажирського транспорту, який здійснює перевезення організованих груп людей, неорганізованих груп людей та пасажирів. З метою уникнення аварійних ситуацій, порушення правил дорожнього руху та створення дорожньо-транспортних пригод. Працівниками Державтоінспекції, відділення Державтоінспекції в Ставищенському районі також приймаються міри по зниженню рівня аварійності на території району. Були проведені спільні наради з представниками, керівниками підприємств, що здійснюють перевезення пасажирів на території Ставищенського району та Київської області, з метою попередження порушень правил дорожнього руху водіями та працівниками підприємств, що здійснюють перевезення пасажирів. Працівниками відділення ДАІ в складі спільних мобільних груп, рейдових управління Укртрансінспекції, Державної служби боротьби з економічною злочинністю МВС України в Київській області будуть проведені рейдові заходи, під час яких буде особлива увага приділена технічному стану автобусів, що здійснюють перевезення людей.